Доброго дня, Віктор Кривенко, голова Народного руху України. Ще раз вітаю з сьогоднішнім святом наші Збройні Сили. Вчора був День волонтера, вітаю з цим святом. А завтра в Росії День Георгіївської стрічки. І у нас діючий міський голова Одеси, пан Труханов, з георгіївською стрічкою на грудях давав інтерв'ю і в березні 2014 року, коли захоплювали Крим, коли його запитували, Крим чий? Він казав, народ Крима сам определився на референдумі, і влада покриває його. Від всіх кримінальних справ, від всіх тих злочинів його прикриває влада. Таку саму історію ми бачимо в багатьох містах. І, на жаль, Ірпінь теж не виключення. Владі потрібні зашкварені мери, владі потрібні ті, хто на гачку, тому що такими легше керувати. Тому що такі клянуться і гарантують результат. І у Василькові така сама ситуація під Києвом. І коли в Ірпені я був, я бачив той жах, як вирізаються ліси, з залишку лісу роблять парк, ні садочків, ні лікарень. 2000 дітей не пішли в садочки і в школи в Ірпені. Вимушені батьки, дідусі, бабусі возити їх по іншим містам. Я запрошую Маріель Славську, яка голова Ірпінської міської народного руху України організації, щоб вона розповіла вам ситуацію, що там зараз відбувається. Прошу. Доброго дня. Хочу зауважити, що місто Ірпінь Київської області за останні роки є власним шматком для будівельних компаній. Справа в тому, що за останні 4 роки у нас було збудовано майже 1 мільйон квадратних метрів і здано в експлуатацію житла. Це призвело до того, що кількість населення збільшилася майже в 2,5 рази – 40 тисяч до майже 100 тисяч населення. І більш того, сотні гектарів рекреаційних та плодючих земель було віддано під забудову. Десятки гектарів лісів було знищено із порушенням всіх норм законодавства, про що свідчать відкриті кримінальні справи проти колишнього мера Ірпеня Володимира Карплюка, його бізнес-партнерів, його однопартійців і тих, хто був поряд з ним цей час. Для того, щоб узаконити все те, що було вже набудовано за ці роки, і для того, щоб залишити, знаєте, за собою право наступні 5 років і далі продовжувати знищувати регіон, міська влада мала внести зміни в генеральний план розвитку міста. Для цього 30 листопада у нашому місті міської ради були проведені громадські слухання щодо врахування інтересів громади при розробці проекту містобудівельної документації, а саме оновленого генерального плану міста. І я хочу зазначити, що при проведенні і підготовці цього заходу була цинічно міською владою порушена ціла низка законів України. По-перше, хочу зауважити, що цьому заходу передувало 89 рішень, які прийняли органи місцевого об'єднання громади, які були прийняті протягом 2017-2018 років. І от жодне з цих рішень не було враховано. Більш того, порушення почали ще на етапі оприлюднення, тому що громаду мають інформувати вчасно. За 10 днів до проведення громадських слухань має інформувати на місцевих дошках об'яв, на місцевому сайті про те, що будуть ці громадські слухання, для того, щоб громада могла ознайомитися зі всією необхідною документацією. Цього не відбулося. Оприлюднена інформація була на сайті нашої місцевої мерії менше, ніж за добу. Уявіть собі, не за 10 днів, а менше, ніж за добу. А саме 29 листопада 2018 року. І тим самим нас позбавили можливості вчасно ознайомитися з документацією і вчасно підготувати і подати до відповідних уповноважених осіб свої пропозиції та скарги. Далі я хочу передати слово пані Ангеліні. Дякую, доброго дня. Крім того, хочу зазначити, що вже під час офіційної реєстрації учасників даних громадських слухань частина громади взагалі фізично не змогла потрапити до залу засідань, оскільки приміщення вже було переповнено представниками міської ради, представниками управління освіти, студентами податкової академії, представниками партії «Нові обличчя». Всіх цих громадян реєстрували окремо всередині актової зали і надали їм окремий вхід через задні двері. Тож, частина людей фізично не змогли потрапити до зали, що є прямим порушенням частини 2 статті 17 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, в якій чітко зазначено, що генеральний план розвитку будь-якої території розробляється та затверджується виключно в інтересах громади, що на ній мешкає. Крім того, ті люди, які отримали шанс проголосувати за цей документ, підтримали його майже одноголосно, незважаючи на те, що в нього передбачено тотальність
загальну забудову цілих мікрорайонів приватного сектору. Відводиться під високоповерхове будівництво понад 20 гектарів лісу та повністю забудовується заплава річки Ірпінь. Під час аналізу даного генплану активістами Ірпіня було виявлено факт повної нефаховості при його складанні. Сторінки 96 по 98 цього документу, що були оприлюднені наступного дня на офіційному веб-ресурсі Ірпінської міської ради, містили інформацію про розвиток міста Очаків, про оздоровлення узбережжя Чорного моря, про відомості про розробку проєкту Батійського та Дніпробузького лиманів, що є фактом банального копіювання частини проєктної документації. Тож наразі громада Ірпіня масово надсилає протести щодо скасування рішень даних слухань. Станом на вчора було подано 3 судові позови як до Ірпінського міського суду, так і до Київського окружного адміністративного суду з вимогою щодо визнання протиправності бездіяльності виконуючого обов'язки Ірпінського міського голови та виконавчого комітету Ірпінської міської ради щодо оприлюднення та обговорення документації стосовно оновленого генерального плану міста Ірпінь. Тож, від імені громади міста Ірпіня ми звертаємося до депутатів Верховної Ради України, до Генеральної прокуратури з проханням втрутитись в дану ситуацію, захистити та відновити конституційні права громади міста Ірпінь. Також ми дуже просимо взяти під контроль ті судові справи, які наразі вже є і в яких фігурує порушення земельного та містобудівного законодавства відносно Ірпінської міської ради та колишнього очільника міста Володимира Карплюка. Щиро дякую. Ситуація зрозуміла. Під прикриттям діючої влади місцеві царьки просто розривають місто. Я звертаюся до президента, до прем'єр-міністра, до голови адміністрації, який ще нещодавно був першим заступником Одеської обласної державної адміністрації, пана Терещука. Візьміть ситуацію під контроль. Ну це дно. Так не може бути в українському місті, тим паче просто під носом. В нашій столиці люди категорично обурені. Під час війни це ще й загроза національній безпеці, така зневіра людей у владі. Я закликаю вас ситуацію взяти під контроль і щоб зупинити дію цих злочинців. Дякую вам.